Добрий день, шановні любителі шахів. Турнір претенденток за участі Анни Музичук закінчився. Василь Іванчук відіграв турнір у Сіджесі, а канал «Шахи для всіх» продовжує продукувати актуальний шаховий контент. Тепер увага українських вболівальників шахів прикута до грецького острова Родос, де набирає обертів індивідуальний жіночий чемпіонат Європи. Це дуже масовий турнір. Понад 180 учасниць, і 16 з них – з України. Якщо не брати до уваги Анну Музичук та її сестру, які були задіяні на турнірі претенденток, в цьому турнірі грає вся українська жіноча збірна, а також її найближчий резерв. Щодня граються дуже багато партій, і я обираю найкраще для того, щоб продемонструвати вам на цьому каналі. Сьогодні в центрі нашої уваги буде дуже цікава партія відомої української шахістки з Тернополя Ольги Бабій, яка має титул міжнародного жіночого гросмейстера. Її суперницею була досить вікова російська шахістка Марія Манакова, яка вже давно виступає за Сербію. Отже, Е4 зіграла Ольга, у відповідь С5 – сицилійський захист. Кінь F3, кінь С6, Д4 розмінялися, і чорні відразу грають Е5. Після кінь b5 d6, кінь 1 c3, a6 і кінь a3. Чорні роблять хід b5, загрожуючи вилкою, тому кінь d5, грає українка. В цій позиції чорні найчастіше грають кінь f6, атакуючи не лише коня, але й пішака e4. Однак Марія ставить слона на e6, і це вже серйозна неточність, можна сказати навіть помилка. У відповідь на цей хід сильні гросмейстери грали c4. Наприклад, Олексій Широв так зіграв в одному з сеансів одночасної гри, атакуючи пішака b5, білі відразу захоплюють ініціативу, а якщо він просунеться вперед, то білі грають ферзя 4, нападаючи на коня, по суті зв'язуючи його, і двічі нападаючи на пішака b4. Тут перевага білих вже дуже велика. Однак Ольга вирішила зіграти більш акуратно. Вона ставить пішака на c3, беручи під контроль поля b4 і d4, і планує типовий перевід коня на c2. Тепер безпосередніх загроз чорним немає, тому Марія спокійно розвивається. Грає слон e7, g3, кінь f6, слон g2. Білі підсилюють контроль над білими полями в центрі, після рокіровок кінь a5 грають чорні, кінь c2 і взяття на d5 конем. Забирає пішаком Ольга і після слон d7 ставить пішака на f4. Однак чорні укріплюють пішака e5 ходом слона, король h1, необхідна профілактика, ферзь c8, fe і проміжний хід слон g4. Далі розмін білопольних слонів і слон e5. На дошці досить спокійна позиція з мінімальною перевагою білих. Кінь e3 грає Ольга, кінь c4, але білі відмовляються від розміну коней, кінь f5. Загрожує вилка на e7, тому ферзь b7 грають чорні, білі проганяють коня і ставлять слона на a3. Захист пішака, тура ad1, і після короля h8, тура fe1. Чорні укріплюють слона, і після слон b4, тура d7, слон a5, чорні грають тура c8, придивляючись до пішака c3. Білі захищають його, і після g6 відбувається розмін легких фігур. Звісно, бити на f5 недобре, тому що білі просто відходять слоном, і пішак f буде слабким. Тому просто забираємо на b6, і білі ставлять коня на d4. Загрози вторгнення на c6 та e6 дуже неприємні. Тому Марія Манакова приймає рішення все ж таки розміняти останню пару легких фігур, і далі, після тура б'є d4, на дошці важкофігурний міттельшпіль. Під контролем білих відкрита вертикаль є, а чорні по лінії С атакують пішака C3. Щоправда, захисту зараз потребує чорний пішак F6, тому король G7 грають чорні, тура D, E4 і тура F7. Тура E6. Звісно, зайняти свій законний форпост на вертикалі дуже приємно, однак білі так поки що не створюють жодних загроз, ну а чорні ставлять ферзя на C7, змушуючи Ольгу захищати пішака іншою турою. Ферзь c5, король g2, тура c7 і після h4 h5. Марія гідно протистоїть суперниці, яка переважає її за рейтингом, однак Ольга відходить королем на h3 і тут Марія помиляється. Краще було зіграти f5,
Послаблення діагоналі А1-H8 не було критичним, а хід F5 треба зробити, щоб попередити просування білого пішака G. Однак А5 грають чорні, продовжуючи розвивати гру на ферзевому фланзі, і тут у Ольги був чудовий і красивий шанс досягти вирішальної переваги. Треба було наважитись на хід G4, і після взяття король б'є G4, білий король очолює атаку на свого чорного колегу. Далі на B4 можна просто не грати C4, а відповісти ходом H5, завойовуючи поле F5. Після BC, HG, нападаючи на туру. І якщо тут чорні зіграють C2, то білі забирають на F7, нападаючи на пішака F6, тому треба захищати, забираючи на F7, але тут король F5. І після C1 ферзь, ферзь G4, білі форсовано ставлять мат. Приблизно та ж картина після взяття пішака на G6. Тоді білі грають ферзь F5, шах, король G7 і король H5. Тріумфальне підключення до атаки білого короля. Якби ця партія закінчилась саме так, то це була б одна з найкрасивіших партій другого туру, в якому грався цей поєдинок. Однак Ольга помилилася у відповідь. Зіграла ферзь E4 і після ферзя 3 знову на дошці приблизно рівна позиція. Але боротьба продовжується. Ферзь B1 зіграла українка, захищаючи пішака. Марія пропонує повторення позиції і нічию, однак Ольга відмовляється. Грає ферзь D2, захищаючи пішака A2 і продовжуючи контролювати пішака C3. Чорні все ж відходять ферзем на C5, білі грають король H2, тура A7. Сербська шахістка продовжує розвивати свою гру на ферзовому фланзі, білі грають тура F3, і тут чорним слід було зіграти тура AE7, намагаючись розміняти потужну білу туру. Але Марія занадто захопилася атакою на ферзовому фланзі і пропускає атаку на свого короля. Вона зіграла B4, і після C4 послаблення діагоналі A1-H8 вже критичне. A4, ферзь B2 і пішака F6 захистити вже не можна. Забираємо на B3, але, звісно, білі спокійно б'ють пішака, і після короля H7 забирають важливого пішака F6. Б'ємо, ферзь F6 загрожує взяття на G6, тому тура G7, однак тура E8. Білим цілком вистачить однієї тури та ферзя для того, щоб створити атаку на чорного короля. Ферзь A7 грають чорні, намагаючись хоча б шах на A2 поставити, та й прикриваючи сьому лінію. Однак ферзь F8 загроза йде по восьмій горизонталі. Чорні захищаються ходом короля H6, однак шах, тура H7 і ферзь F6. Якщо зіграти ферзь F7, пропонуючи перехід до турового еншпілю, то білі просто ставлять шах і зв'язують ферзя. Тому ферзь A2 зіграла Марія, але король H3 загрожує ферзь G5 і підключення тури, тому ферзь D2, але вирішальний хід тура G8 з загрозою мату на G6, а також ферзь F8. Тут у чорних захисту немає, тому Марія Манакова здалася. Ось така дуже цікава та бойова партія дуже непоганої шахістки, майстра спорту України, міжнародного гросмейстера Ольги Бабій. Сподіваюсь, що ця партія вам сподобалась. Тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Ми з вами продовжуємо слідкувати за чемпіонатом Європи серед жінок. Дякую за увагу, до побачення.